Там ничего нету, ни ванны, ничего, третий этаж полностью, в кухню влетела. Бомба убежища написано. Квартиру нашу пробить, если мы ничего разбитые. Да мне нормально. Нормально это. Страшно вот только. Что с этим миром творится вообще? Зараз почне работати їхня пеха, полюбе. Артилерія, готовність коли? По готовності доповідь. Прийняв плюс. Я работаю. Огонь по готовності, по завершенню доповідь. Прийом. Першому. 4 снаряди швидким в огонь. Уменьши прицел, прицел уменьши. Есть! Сеня, молодец! Есть! Наталю, вибач, я сьогодні обнімаю іншу, але скоро я обніму тебе. Скоро зустрінемося. Прийду додому з перемогою. Люблю. Люблю і цілую. Хочу передати привіт всьому українському народові. Від ЗСУ, від себе лічно. Я думаю, що скоро ця війна закінчиться, де закінчиться, в нашу сторону. Всього найкращого, всім привіт. Ворог не пройде. Хочу звернутися до всіх українців, що ми тут тримаємося, тримайтесь ви теж, бо наш ворог наступає з усіх сторін. Ми будемо триматися до останнього. І я думаю, не думаю, а я впевнений, що перемога буде за нами. Слава Україні! Мої рідні, близькі, дуже за мене не переживайте. Ми тут стоїмо, до вас нікого не пустимо. Тримайтеся, і ми будемо теж триматися. Всіх вітаю, слава Україні. Ми тут зараз дуже успішно скорочуємо поголів'я орків. Вони це прекрасно знають. Так що таке, хуйло, будеш горів на Красній площі. Родина, привіт. Передаю привіт своїм рідним, знайомим. Хочу сказати хлопцям, ті, що були мобілізовані по першій, другій, третій, всій шостій хвилі, не стісняйтесь, приходьте, роботи для всіх достатньо. Ну, а поки що працюємо ми. Ра! То не з такими вангами, як в мене? Був поспіш. Шашики. Роготину, привіт! Тримайтеся там! Мама, привіт! Я живий, здоровий, ситий, все гарно! Слава Україні! Героям слава!